депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Вітаю, це програма «Дорогі депутати». Ми в Польщі. Сьогодні у нас спецвипуск. Розповідаємо про польську парламентську систему. До речі, польський парламентаризм є один з найстаріших в Європі. Навіть свого часу саме незгода в парламенті шляхти призвела до того, що Польща втратила незалежність. Але сьогодні саме парламент є рушієм перетворень і в польському суспільстві, і в польській економіці. Ну і, до речі, важко собі повірити, але 25 років Польща була найбіднішим краєм в регіоні. Сьогодні, навпаки, Польща демонструє дуже високі темпи зростання. Вона є лідером. І якщо збереже ці темпи, то вже до 2040 року вона наздожене найпотужнішою економікою Європи, Євросоюзу, Німеччину. Ну і як їм це вдалося, яка роль в цьому польського парламенту, ми побачите в цьому випуску, а також про таке. Польський парламент. Екскурсія кулуарами. Чим відрізняються ці екскурсії від, скажімо, аналогічних в Україні, розповідають так само про обов'язки, про депутатський імунітет, тобто це досить серйозно, про саму суть функціонування Сенату, чим вони займаються, навіть про зарплату сенаторську. Як працює типовий офіс депутата Сейму? Тут ми маємо депутатські офіси. Тут один і тут ще три. Тут вони приймають виборців. І як насправді виглядає виборча система з відкритими списками? Немає значення, хто на якому місці був у списку. Навіть якщо він був на останньому, то якщо набере найбільше голосів, стане депутатом. Отже, сьогодні ми побуваємо в Сеймі, так називається польський парламент, Сейм Речі Посполітий Польський. Ось ми знаходимося біля нього. Зовні він трошки нагадує український парламент, якщо чесно. І тут так само завжди відбуваються якісь пікети, маніфестації. От просто зараз іде якісь протестанти, не знаю. Вітаються, між іншим, ще з однією акцією протесту. Це протест служб мундурових. Навіть розбиті є намети, є постійні, бачите, біотуалети. Це, між іншим, протестують, щоб ви розуміли, поліцейські. Ну і наш шлях тим часом пролягає далі до польського сейму. Він складається, польський парламент, з двох палат. Це, власне, нижня палата, власне, сейм, а також сенат, верхня палата. Побуваємо в обох вже за хвилину. Це модель сейму польського для незрячих відвідувачів. Ось тут абеткою Брайля написано саме трошки інформації. Бачите, тут навіть підписано, це маршалок сейму, це прем'єр-міністр, якщо він буває на засіданні сейму. Ось, і отак люди, які не можуть бачити, вони отак от пальцями можуть все одно пізнати, який є польський сейм. Ну, а ми з вами можемо і подивитися. Ну і зараз ми з вами потрапляємо, можна сказати, в серце польського парламенту. Це є зала голосування польського сейму. Тут 460 депутатів, тому фактично він за розміром приблизно подібний до українського. Ми зараз, щоправда, перебуваємо не внизу, де сидять депутати, коли відбувається засідання, а в ложі преси. Вона є менша, ніж українська ложа преси. Вона закінчується вже біля цієї колони. А далі це місця для гостей. Ну, можете бачити, що там просто зараз відбувається екскурсія для дітей. Дуже багато, до речі, дитячих екскурсій сьогодні, хоча це будній день, дуже багато школярів. Ну і хочу сказати, що сама будівля, до речі, до 18-го року тут був інститут виховання шляхетних панянок. І вже в 18-му році, коли Польща отримала знову незалежність від царської Росії, то тут був будинок сам адаптований під приміщення парламенту. До речі, під час Другої світової війни тут в купол потрапила авіаційна бомба. І тут було дуже сильно пошкоджено всередині приміщення зали. І потім вже була відновлена після війни. Тобто вона вже втратила цей тодішній вигляд. Ну і з ложі журналістів ми зараз заходимо вже в кулуари.
А ось так вони виглядають, трошки схоже, насправді, теж на українські. Тут можна зупиняти депутатів, яких хочеш, і питати в них коментарі, якщо ти парламентський журналіст. Ну, от, власне, тут є ті кулуари. Але якщо відбувається, скажімо, брифінг, то він проводиться в спеціальній кімнаті. Ось тут вона, зала для преси. Фактично кожне велике приміщення в Сеймі, так само, як і в Сенаті, носить ім'я якогось політика з минулого польського. От, скажімо, тут є в тому числі і пам'ятник Ігнацію Дашинському. Це перший прем'єр-міністр Польщі в 18-му році Другої Республіки. Ну і в польському Сеймі так само є такі меморіальні місця. Це, зокрема, список всіх депутатів польських, які загинули під час Другої світової війни. Ну і крім того, тепер тут з'явилася ще одна меморіальна дошка, яка вже датована 2010 роком. Йдеться про делегацію депутатів Сейму, які загинули, коли впав літак під Смоленськом разом з тодішнім президентом Польщі. В часі Другої війни світової під час Другої світової загинуло близько 80 польських депутатів і сенаторів. То справді величезна кількість. Переважно були закатовані совітами або німцями, і ми мусимо всіх цих людей пам'ятати. І тих всіх людей просто мусимо пам'ятати. Але такою подією для нашого покоління, яка стала справжнім потрясінням для нас всіх, то це катастрофа в Смоленську, коли 5 років тому загинули 2 президенти, бо окрім Леха Качинського, загинув також останній президент уряду в еміграції перед польською незалежністю Ришард Качаровський. Загинули спікери Сейму і Сенату, керівництво армії, єпископи, депутати. То була величезна втрата. Важніших в Польщі, він то була огромна втрата. І на жаль, всі деталі тої катастрофи не хочуть з'ясовувати ні в Росії, ні в польському уряді. Знайти правду – це для нас дуже болісний і важливий процес. Є в нас болесна, і для нас то огромне. І ми зробимо все, щоб ця правда про все, що сталося, була з'ясована і оприлюднена. Вона була явна для всіх. Ну, цей коридор з'єднує 2 палати польського парламенту. От зараз я вже переходжу цю лінію і потрапляю до верхньої палати, до Сенату. Бачите, Сенат навіть має свій окремий герб, оскільки він іде коріннями в традиції ще 16 століття, коли перший Сенат збирався. Тоді, звичайно, тут були представники найзаможнішої шляхти. Сьогодні сенаторів обирають в мажоритарних округах. Ну, і в польському парламенті верхня палата має таку більше контролюючу функцію. Вона спостерігає за якістю законопроєктів, які ухвалює Сейм. І приблизно кожен третій з них повертається з правками сенаторів назад до Сейму. І як свідчить статистика, 86% цих правок Сейм підтримує, враховує. Тобто конкуренції між палатами не існує. Ну і, до речі, Сенат так само має можливість подавати законопроекти. Але в такому випадку він вже спрямовує їх вниз, нижню палату до Сейму. Ну, от зараз ми є в приміщенні Сенату, саме тут відбувається засідання Сенату, всього є 100 сенаторів, вони обираються раз на 4 роки, і, відповідно, це за мажоритарною виборчою системою. Ну, ми тут побували разом з екскурсією для школярів, і, до речі, чим відрізняються ці екскурсії від, скажімо, аналогічних в Україні, розповідають так само про обов'язки, про депутатський імунітет, тобто це досить серйозно, про саму суть функціонування Сенату, чим вони займаються. Навіть про зарплату сенаторську, виявляється, сенатор отримує приблизно 10 тисяч злотих, це 60 тисяч гривень на місяць, але тільки якщо він відмовляється від будь-яких інших сторонніх бічних доходів, скажімо, там пенсії, якихось там акційних надходжень і так далі. В іншому випадку він отримує лише 25% від цієї суми. І це все дізнаються діти тут в залі Сенату. Така екскурсія. Тобто їм задають завжди такі питання, досить серйозні, про те, як функціонує парламент, про парламентський імунітет. Так, то в такий спосіб виглядає. Справді торкаємося теми парламентських процесів, прав і обов'язків депутатів і сенаторів, так як було з сьогоднішньою групою. Бо так нам кажуть згори, що хотіли б, щоб ми про це розповідали. Там до нашого ділу. Тому наш відділ готує додатково саме таку програму. Додаткові групи представляємо.
Ну і зараз ми знаходимося в Любліні. Це один з центрів 16 воєводств Польщі. І в Любліні ми хочемо розповісти, як функціонують саме місцеві регіональні відділення партії. Зараз ми знаходимося якраз біля осередку партії платформи «Обивательський». І з нами є тут людина, яка, власне, тут погодилася вам люб'язно все це пояснити. День добрий. Це пан Павел Швідерський, який саме тут є, очолює цим осередком і подався показати, як це все функціонує. Отже, то власне сон. То власне на табличках прізвища депутатів, які були обрані в Любліні і мають тут офіси. Маю тут бюрка. Докладно. Знаходимося перед бюром регіону. Саме так. Ми знаходимося біля регіонального осередку партії «Платформа Обивательська» Люблінського регіону, де щодня працюємо для всієї партії в Люблінському воєводстві. Ну і також підтримуємо всіх депутатів, які були обрані в Люблінському окрузі. Тут, в Любліні, знаходяться 4 таких депутатських офіси. Тож запрошую всередину познайомитися, як функціонує партія. То є офіс регіону. Саме такий центр координації регіональних подій. Поруч маємо кімнати, де проводяться конференції, перемовини, а на горі – офіси депутатів. Ну і регіональний офіс займається обслуговуванням цілої партійної структури регіону. Еваліна працює з членами партії, повітовими осередками. На рівні регіону ми також організовуємо всі зустрічі, також з'їзди, які відбуваються раз на кілька років, та інші події. Організоване через саме бюро, чи з'їзди, які відбуваються раз на кілька років, чи інші. Ну і так само щоденна робота в рамках офісу, проведення рад регіональних осередків, платформи обивательської і так далі. То все на нас. Ми то все обслуговуємо. Ще такий гарячий час, так уже буде. Ми тут зараз в гарячу пору, бо тут мають бути вже парламентські вибори. Але наразі нічого цього не видно. Власне, якесь дуже спокійне життя зараз в офісі. Дуже спокійне життя зараз в бюро. Життя спокійне в бюро зараз. Життя є спокійним, тому що кандидати зараз працюють в полі і проводять там свої кампанії. Так як останній тиждень і сьогодні теж у нас їздить автобус з кандидатами по всьому воєводству. Тому в нас сьогодні трошки менше, ніж звичайно людей в офісі. І дуже спокійно. Бо вся активність, яка звичайно відбувається в офісі, перенеслася на терени округів. Там кандидати зустрічаються з людьми і там агітують, щоб їх обрали до Сейму. Вже повстала ліста кандидатів на послів. Вже є список кандидатів в депутати. Тут, власне, маємо цей список з Люблінського виборчого округу. В рамках цілої структури партійної маємо так звані кола. Це така найнижча ланка. Вона, як правило, складається з кільканадцяти осіб. І коло пропонує свого кандидата. Це коло пропонує свого кандидата. Кожне мусить? Може. Мають такі привілеї, очевидно. То не є його обов'язок, а швидше привілей. Наступна структура вже трошечки вища. Це осередок на рівні повіту, який рекомендує кандидатів від повіту. Рекомендуємо кандидатів з даних повіту. Наступне. Далі всі кандидати з цілого воєводства затверджуються Радою регіону партії. І тут вже маємо список. Так? І маємо певну лісту. Але його ще має підтвердити найвищий за статутом орган – Національна Рада. Рада Крайова. Тобто представники зі всієї Польщі збираються і затверджують всі списки з кожного воєводства і черговість у списках. І вже після цього починається виборча кампанія, і кандидати включаються в боротьбу. Очевидно, що кожен хоче бути на першому, на другому, на третьому місці, але то все вирішується в спосіб демократичний, спокійний, і в нас ніколи не було з тим проблем. Має значення також кількість голосів, які набрала сама партія на рівні цілої країни. Це обраховується за так званим методом Донта. Як і в багатьох інших країнах, йдеться про те, що спочатку рахуються голоси по всій країні, потім їх ділять на кількість округів, і може бути така ситуація, як було, наприклад, на минулих виборах, що в Любліні платформа обивательська отримала право на 4 мандати, і ці мандати дістануться тим кандидатам зі списку, хто набрав найбільше голосів.
а не першим за списком. Наприклад, набрав 20 тисяч голосів, став депутатом. Другий 15 тисяч теж став депутатом. І наступний, третій, четвертий за кількістю голосів. Немає значення, хто на якому місці був у списку. Навіть якщо він був на останньому, то якщо набере найбільше голосів, стане депутатом. Тут ми маємо депутатські офіси. Тут один і тут ще три. Тут вони приймають виборців. День добрий. Ага. День добрий. По колеї, то сам працівниці. Це працівники офісу депутата Сейму Іоанни Мухи. Андрій. Сандра, яка одночасно очолює наш виборчий список. Донедавна вона була міністром спорту в польському уряді. Але пані Іоанна сьогодні не тут, а в Варшаві. Так, бо вона також є речником всієї платформи обивательської. Я знаю, що на функціонування депутатського офісу держава виділяє не дуже великі кошти. Щось близько 12 тисяч злотих. Так, 12 тисяч дістаємо щомісяця. Чи того є досить? Думаю, що це залежить, як депутат їх використовує. Та пеньонзи не йдуть тільки на... Бо ті гроші йдуть не лише на зарплатню працівників офісу, але також на організацію різних івентів. Але теж на різні івенти, які організуємо. І навіть на такі приземлені речі, як папір для принтера, який самі купуємо. Тож гроші йдуть на все. Мені здається, Іоанна Муха є з тих депутатів, які діяльні і дуже багато намагаються робити для людей. Тому ми організовуємо багато зустрічей з виборцями, різні події для студентів, для селищних голів. На всіх рівнях політики Іоанна Муха намагається співпрацювати з людьми. Є дуже активною. Ну, але гадаю, що на загал вистачає грошей. Але чи є доброю зарплатня помічників депутата, чи які там маєте інтерес працювати в офісі? Чи як на пані інтерес? Гадаю, що мені вистачає. Ну, завжди може бути краще. Я не є захланною. Мені вистачає. Ну, а коли тут бувають на прийомі виборці, то які найчастіше в них є питання, з якими приходять до депутата? Найчастіше приходять люди з насправді різними проблемами. Останній, наприклад, це була пара, яка хоче всиновити дитину, а їм не дозволяють. Ну, але бувають люди, які просто хочуть гроші. Але офіс не має грошей на це. А як вони взагалі собі це уявляють? Вважають, що мають на це право, але це є поодинокі випадки. Переважно, якщо люди приходять, то приходять з іншого роду проблемами. І намагаємося якось їх розв'язати інакше, бо ми не можемо в руки видавати гроші. Тут є різні речі, які Іоанна отримала, коли була міністром спорту. Бо очолювала Міністерство спорту 2 роки, а депутатом Сейму є вже 8 років. Тож трошки того всього назбиралося. Ось це дуже цікаво. То фрагмент лижі Каміла Стоха, польського стрибуна з трампліну, який здобув золото на Олімпіаді. І то, власне, з тієї лижі, на яких він тоді їздив. І то є стандарт, який дуже файний експонат. Чи часто відбуваються зустрічі з виборцями? Депутатські зустрічі, як правило, відбуваються щопонеділка. Кожного понеділка? Зазвичай так. Хіба що буває, що немає жодних охочих на зустріч. Траплялося і таке. Чи то означає, що кожного понеділка пані Муха має бути тут, в Любліні? Так і буває. Вона організовує багато зустрічей і багато людей на них приходить, бо вона є дуже впізнаваним депутатом. Через те, що була міністром і часто виступала по телебаченню, а також через те, що є речницею платформи обивательської в цій виборчій кампанії. Тому люди не йдуть до інших офісів, які тут також знаходяться, а йдуть відразу до нас. Ну і звісно, це означає, що ми маємо дуже багато праці. Ну, але намагаємося якось давати собі раду. І сподіваюся, нам це вдається. Такі враження. Це були «Дорогі депутати». Побачимося наступного тижня.
депутати вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.